цього огляду сталася найгірша алергічна реакція в моєму житті, яка тривала майже тиждень. І коли я записувала це відео вперше, то вам там казали, що це мій найулюбленіший зірковий бренд. Тепер я не хочу такого казати. І вдруге, я навіть деякі продукти на себе не хочу наносити. Тому ви зараз побачите зовсім інший макіяж, ніж в цій заставці. Ви побачите все, як є, без прикрас, але просто знайте, що я одразу змила цей макіяж після нанесення і потім на тиждень випала з життя, і це був найгірший тиждень в моєму житті. Тож, якщо ви хочете знати, які продукти вам можуть дуже сильно зашкодити, тому що на Reddit я бачила відгуки, що в деяких людей навіть гноїлися очі після цього продукту, то продовжуйте дивитися. Але перед цим я, як завжди, попрошу вас поставити вподобайку. Зараз це, мабуть, буде особливо актуально, адже я в фізичному плані себе поклала своє здоров'я, аби зробити цей огляд і застерегти вас. Ну, а я вас більше не затримую. Поїхали! Я знаю, що у Ріани є цілий бренд з догляду, проте я ніколи нічого не пробувала і не можу вам нічого сказати, відповідно, і показати. Тому свою шкіру я вже підготувала за кадром і готова переходити до тону. У мене є ось такий доволі популярний тон від Fenty Beauty. Але якщо ви уважно подивитесь, ви побачите, що це не мій підтон шкіра. Справа в тому, що цей тон я купувала для своєї клієнтки, і справа в тому, що в неї був саме оливковий підтон шкіри. Це найрідша шкіра, найрідший підтон шкіри взагалі, який існує. І дуже часто довкола цього підтону є певні сумніви. Тому я хочу вам сьогодні показати, як неправильний підтон, а саме оливковий, тому що дівчата часто путають і вважають, що вони оливка, буде лежати на вас, якщо ви не оливка. І через це я не буду використовувати ніякі аджастери і так далі. Це у Ріани матова серія. Якщо бути точніше, це Soft Matte. Як бачите, це така не дуже рідка текстура. Я набираю на пензлик, впрацьовую рівномірно його. Подивіться, ви одразу можете бачити, наскільки критичний підтон, наскільки одразу він, прям що називається сірим, виглядає на мені. Тож, оливковий підтон – це жовто-зелений за своїм пігментом підтон шкіри, але для оточуючих він виглядає як зелено-сірий і сприймається саме як зелено-сірий. Тому оливковий підтон – це жовта база плюс зелений компонент, плюс мінімум червоного. Жовтий є, зелений є, а от рожевого червоного мало. Через це шкіра виглядає приглушеною та сіруватою, а не яскраво жовтою. Холодна ж шкіра – це рожево-синя шкіра. І якщо ви нанесете оливкову тональну основу на холодну шкіру, то зі шкіри забереться рожевість. А от якщо ви нанесете оливковий тон на теплу шкіру, то на теплій просто загаситься тепло, і так як і там база жовта, шкіра стане просто більш тьмяною. Чому стається оцей конфлікт, коли дівчата думають, що вони оливки? Тому що доволі часто дівчата, коли купують тон, вони починають з більш теплих тонів, і в цілому багато тонів грішать тим, що навіть якщо вони нейтральні, у них більше тепла. І на холодній шкірі такі тони сприймаються погано. Вони починають виглядати дивно, і через це люди починають думати, що вони оливки. Але якщо у вас рожева шия і жовте обличчя, ви не оливка, розумієте? І подивіться, наскільки моя шкіра одразу позбавилась життя. Саме ось цей зелений домішок, який, в принципі, і там є жовтий в базі, і він лягає, але ось цей зелений, він перебиває тепло моєї зовнішності і робить мій вигляд більш хворобливим. Ми зараз все це нейтралізуємо, тому що база у оливки і у теплого підтону одна й та сама, але ось це класичний приклад того, коли ви неправильно підібрали підтон своєї тональної основи. Ще один такий безпрограшний спосіб визначити, чи є у вас щось оливкове, це подивитися, які відтінки рум'ян вам пасують. Тому що якщо вам пасують такі, знаєте, нечисті кольори, бруднуваті кольори, такі щось, що йде більше до мов кольорів, то, скоріш за все, у вас є оця сірість у зовнішності, і такі кольори на вас виглядають добре.
Ну і якщо ми повернемось до теми нашого відео, а саме до косметики пані Ріани, то, як бачите, інклюзивність у неї дуже велика. Загалом, мені здається, Ріана була перша, хто зробив настільки великий кольоровий ряд. І от там буквально на кожен напівтон під тон можна знайти свій продукт. В неї прекрасна серія кольорів. Якщо говорити конкретно про цей тон, шкіра виглядає живою. Хоч зараз і сіра, ми зараз це нейтралізуємо, але в цілому нема ефекту маски на обличчі. І я сподіваюся, що я допомогла вам ще й визначитися трошечки з підтонами, спростила ваше розуміння. І тепер я пропоную перейти до консилерів. Консилер в мене з тієї ж самої серії, що і тон, називається Pro Filter. У нас, до речі, доволі багато сьогодні буде з цієї серії продуктів. І ось так, подивіться, він виглядає на палітрі. Я ось так рівномірно впрацьовую консилер в пензлик. І оп. Він доволі щільний. Він добре перекриває, але при цьому я не помічала, щоб він якось підсушував, чи кудись забивався, щоб він якось некрасиво себе поводив. Поводить він себе непогано. І от ви можете побачити, наскільки добре він перекрив. І найперевіреніший спосіб повернути обличчя до життя – це, звісно, додати до нього барв, трошечки степлити, все, що от цей оливковий підтон зараз в мене забрав. І я це буду робити, звичайно, завдяки теплим рум'янам. У мене ще колись від них був стік. Ось тут десь буде підказка. Хороший продукт, але, як ви знаєте, я не дуже люблю працювати саме з контурінгами, тому я його не повторювала. А от рум'яшки від Fenty я люблю, і саме вони зараз мені допоможуть зробити все ж таки хоч щось притаманне з тим, наскільки мертвою я зараз виглядаю. І подивіться, вони такі більше на пластилин стають схожими, коли ви їх впрацьовуєте. І тепер додаю на яблучка, на носик, ось тут трошечки на очі, на скроні і на підборіддя. Тобто максимально додаю рум'янцю, аби хоч якесь життя зробити на моєму обличчі. Ви можете бачити, наскільки легко і класно тушуються вони. З ними взагалі ніколи немає ніяких проблем. Рум'яна самі по собі дуже круті. Проте я ніколи цей тон не наносила з кремовими продуктами. І якщо ви уважно подивитесь, то побачите, наскільки важко вони один в один входять. Оце нашарування продукту на продукт виглядає брудно достатньо. Тобто тут проблема зараз навіть не в колористиці, а саме в тому, що не дуже цьому тону подобаються кремові продукти. Таке, до речі, доволі часто буває з матовими тонами. Не всі з них товаришують з кремовими продуктами, коли фіксуються. І от цей тон зараз зафіксувався. І я не бачу прям таких, знаєте, дир, але я бачу, сподіваюся, зараз, може, так вам буде видно, але я бачу, наскільки важко от воно лежить, воно не має так лежати. Якщо ви любите кремові продукти, звісно, це недолік. І тепер пропоную зафіксувати весь наш результат моїм фаворитом. Пудрою, яку я вам показувала не в одному відео. Це ось така пудра. Вони її зараз зняли з виробництва. Точніше, вони її переробили, зробили безтальковою. Але я люблю цю пудру настільки, що як тільки дізналась про це, купила запаски, і в мене знизу лежать запаски. Я не знаю, що я буду без неї робити. Вона блюрить, вона дуже тонесенько лежить, вона дійсно тримає макіяж. В мене шкіра з дуже масною Т-зоною комбінована, і от ця пудра тримає не 1 годину мені макіяж. Це, я вважаю, один з найкращих продуктів від Ріани, хоча бренд в цілому я вважаю дійсно якісним, і мені здається, що серед усіх зіркових брендів саме бренд Fenty Beauty – це самий якісний бренд, тому що майже все, що я в них пробувала, мені подобається. Я хочу взяти пензлик і набити мою Т-зону цією пудрою. Хоча тон в нас матовий, але все ж таки я завжди намагаюсь максимально фіксувати, адже знаю, наскільки моя шкіра може бути непередбачуваною. Подивіться, наскільки якісно вона мені все замотувала. Прекрасна просто пудра. Вона не обтяжила, вона нічого не підкреслила, ніде не запала. Шкіра сама по собі виглядала вже доволі важкувато через те, що це матовий тон. Матові тони завжди більше видно на шкірі, ніж зволожуючі. Плюс
ось цей момент мені не подобається, да? Як веде себе цей тон, коли на нього наносять інші кремові продукти. Але пудра тут спрацювала, ледь не найкраще. І тепер усю нашу корекцію я хочу закріпити сухою корекцією. І насправді одним із моїх найулюбленіших рум'ян, звісно, вони теж будуть теплі, але тут дуже красивий колір. Єдиний недолік для мене цих рум'ян – це ось, я не знаю, як це назвати, безобразія. У нас тут є місце, подивіться, навіть рамочка є під дзеркало, але нема дзеркала. Чому Ріана зажала, я не знаю, 50 центів, скільки це? Я думаю, навіть менше у виробництві поставити дзеркало. Я досі не розумію, тому що воно тут прям проситься, подивіться, тут прям є місце для нього. Не розумію, чому. Ось це прям єдиний недолік для мене цих рум'ян. У всьому іншому тут класна упаковка, яка класно закривається. Колір чудовий, продукт чудовий, він трошечки підблюрює шкіру. Я думаю, що вам теж сподобається. І вже, погодьтеся, я не виглядаю такою зеленою, як виглядала на початку відео. Не те, щоб це зараз був мій perfect match, але якщо так сталося, що у вас не той підтон ви взяли, є там якась зеленця, а ви тепленька дівчинка, ось таким чином ви можете покращити ситуацію. І тепер я хочу показати вам 2 продукти для очей. Це ось такий олівчик і ось такі тіні в стіку. Якщо ми говоримо про олівчик, в цілому і про тіні в стіку, в мене не викликають вони якогось бажання ними користуватися. Для мене це така, доволі посередня якість. Я не можу сказати, що це погана якість, але, таке собі. Олівчик, стійкий, доволі стійкий. І мені сподобалося, що він такий, бачите, фіолетовий, але він цікавий фіолетовий, він такий фіолетово-чорний. Я сподівалася, що він буде таким, знаєте, акцентом. Особливо, наприклад, для зелених очей було б красиво. Сьогодні продемонструю вам його. А от що стосується тіней, до них в мене є претензія, тому що колір тут неймовірно красивий. Мені справді він подобається. Але вони настільки швидко хопаються, що якщо, наприклад, ви захочете нанести на одне око, потім на інше, і тільки потім почнете тушувати, скоріш за все, друге око ви не встигнете розтушувати, вони заліпають і все. Тож я оформила міжвійку і готова тепер зробити макіяж очей. Беру ці тіні в стіку, наношу. Бачите, вони ще навіть якось так, не Бобі Браун в стіку, вони ще якось так наносяться комочками, не знаю, не подобаються мені ці тіні, хоча колір дуже красивий, такий комерційний. Я в цілому дуже люблю тіні в стіку, але це не той випадок. І от бачите, тут вже кончик зафіксувався, і я вже нічого з ним не можу зробити, ніяк його не можу підтушувати. Тут не те, що нема часу, тут буквально кожна секунда важлива. І через це, плюс вони якось наносяться нерівномірно, вони комками можуть наноситись. І за рахунок цього, якось ось так це виглядає в кінцевому результаті. І я думаю, що я, мабуть, спробую цим олівчиком. Я просто не впевнена, що в мене це вийде, тому що, бачите, це такий олівець, але не класичний олівець. Я ніколи ним не пробувала малювати стрілки, і я не впевнена, що я зможу намалювати стрілку, тому що тут кінчик круглий і доволі великий. Але зараз спробую намалювати стрілку для того, щоб збалансувати око. І заодно подивимось, чи можна цим олівцем все ж таки її намалювати. Сподіваюсь, що не пошкодую. Так він. Давайте я вас ближче зроблю, щоб ви бачили. Бачите, він ривками йде. Дуже складно ним одну лінію провести, а я вже вам якось казала, що це критично важливо у намалюванні стрілок. Бачите, він плашивить як... не йде м'яко. Не точно пошкодую, що я вирішила малювати стрілками. Що я вам можу сказати? Вона була збоченка. Подивіться, я сама собі зараз створила проблему, я сама розуміла, йдіть знову ближче. Я сама розуміла, що він не буде малювати, і все одно почала. Він сипеться просто безбожно. І це ж я його навіть не тушую, а просто намагаюсь ним малювати. Він, бачите, якимись комками передається, однією лінією не тягнеться, так ще й сипеться. Оце я, звісно, сама собі проблеми створила. Подивіться, що в мене вийшло. Це просто якийсь кошмар. Тут пробіли.
заповнити їх дуже складно. На що я почала малювати ті стрілки? Я ж вам казала 2 хвилини назад, що нічого не вийде, і все одно вирішила спробувати. Я намалювала ці стрілки, але я зараз настільки зла, що мені прямо зараз хочеться закінчити цей огляд. Я сподіваюся, ви зараз зрозумієте, чому. Я дуже сподіваюся, що камера це передасть. По-перше, я трошечки посиділа, і ось тут в мене, ось вона, з'явилась пляма. Я вам нагадую, це обличчя одним брендом. Якщо продукти не працюють всередині бренда, це прям катастрофа, так не має бути. Одна справа, коли в нас не працюють продукти різних брендів, можна сказати, ну окей. Але коли ми говоримо про один бренд, вони мають підбирати один під інший. І це інша якась, це не та сама серія, що і у Тону, але все одно ось такого не має бути. Це погано, це дуже погано. Далі, цим олівцем неможливо малювати. Я там вам трошечки підзняла, сподіваюсь, буде видно. Він просто дає отак проплешини. Ви не можете провести лінію. І коли ви починаєте заповнювати ці проплешини, теж нічого не виходить. Але ваш олівчик ковзає вже по тій лінії, яка була до цього, по тим фрагментам, де він залишився. І за рахунок цього він одразу сипеться. Просто подивіться на те, скільки в мене осипань. Я вважаю таку кількість осипань від гелевого олівця просто неприйнятною. І я їх ось так прибираю, і в мене образовуються нові дири тепер під очима. Я не можу пензликом просто смахнути. Подивіться, що це. Не має так виглядати шкіра під очима. Далі, якщо ми говоримо за тіні, от я з ними трошки посиділа, я просто їх завжди закріплювала сухими, я цього не бачила. Але я, чесно скажу вам, я і користувалась ними всього декілька разів. Ой, подивіться, що це? Це якась попка макаки, а не око. І в мене повіки молоді. Мені здається, жодні кремові тіні так не лягають. Уявіть, що це буде з більш, повіками, на яких більше зморшок, або з більш віковими повіками. Я прямо зараз трохи в шоці. Стрілки в мене вийшли різні, але я взагалі після цього макіяжу йду одразу вмиватися, я з ним не буду ходити. Це жахливо. І олівець, щоб ви розуміли, 23 бакса коштує. Ось це. Вибачте, знаєте, скільки олівців ламель можна купити, які такого робити не будуть за ці гроші, з якими я завжди малюю ідеальні стрілки? Зараз він, до речі, на ульті по знижці 11,50. Я навіть не здивована, чому. Це прям дуже погано. Окей. Давайте я трошечки заспокоюсь. Ви від мене трошечки від'їдете і перейдемо до продукту, який я справді люблю, який я вам можу радити. І це ось цей прекрасний хайлайтер, про який, я впевнена, ви знаєте, про який ви 100% чули. Його єдиний недолік, він може трошечки підзатиратися, але я не можу сказати, що він критично затирається, він все одно переноситься. Подивіться на цю вологість. Це просто... Це дійсно даймонд. Я хочу перекрити оце все, оцей весь жах цим хайлайтером. Звісно, на камеру навіть наполовину вам не передасть, наскільки це красиво в житті. Жоден бренд, які намагались повторити, вони все одно відрізняються. Я не бачила прям 100% аналогів на цей продукт, проте сама Ріанна цей продукт позиціонує саме як хайлайтер. Я не знаю, наскільки ось це можна назвати хайлайтером, тому я все ж таки це розглядаю більше як спаркл, яким ви можете прикрасити макіяж, як на вилиці це не наносили, тому що це окремі блискітки. Але в мене є ось такі 2 продукти від Fenty. Це підсвічуючі краплі. Вони прям, знаєте, дають таке делікатне сяйво. Прям можна в тон додати. Дивіться, це така напівмасляна текстура. Дуже-дуже красива. І я, коли додаю її в тони, вона дуже красиво підсвічує шкіру. І також в мене є ось такий хайлайтер від Fenty. Це в нас просто рідкий хайлайтер, який дуже красиво виглядає в зоні декольте. І це вже насправді хайлайтер хайлайтера. Ви бачите цей метал?
Це дуже красиво. Я думаю, що ми сьогодні вже нічим не зіпсуємо цей макіяж. Тож давайте додамо цей теплий хайлайтер на вилиці, і я вам покажу, як він виглядає на вилицях. Але знаєте, що і на засмаглу шкіру влітку, на зону декольте, це теж дуже красиво. Він такий прям ультрапігментований. Я видавлюю його зовсім крапельку, потихеньку його отак втоптую пальчиком. І тепер ось такими втоптуючими рухами, подивіться, наношу. І одразу чистим пальчиком трошечки підтушовую, тому що цей хайлайтер схоплюється. Але будьте обережні вже на запудреному обличчі, тому що це все ж таки кремовий продукт. І якщо ви якось занадто потягнете або занадто багато нанесете, то є шанс, що він вам щось роз'їсть. В мене зараз, я вже боюсь казати, тому що до цього рум'яна не роз'їдали. Але в мене зараз, от я дивлюсь на себе, я не бачу, щоб він щось роз'їв, але я бачу, як у мене жахливо все виглядає під очима. Боже ж ти мій, продовжує сипатись цей олівець. Я якби знала, що він так буде сипатись, я б почала правильно з макіяжу очей. Я не очікувала, що він таке зробить. Він піде в смітник після цього огляду. Це жахливий олівець. Я за кадром підкрутила вії і тепер хочу скористатись ось такою Та що ж, все, я настільки потухла, бачите, що вже язик навіть не працює. Хочу скористатись ось такою тушшю. На неї було дуже багато хороших відгуків. Я взагалі не зрозуміла гайпу, чесно вам скажу. Звичайна туш на об'єм, яка не робить нічого. Тому показую повністю туш, як вона є, без прикрас. І нагадую, в мене короткі від природи вії, дуже короткі. І для мене вона якби особливо нічого не робить. Тобто вона для мене не відрізняється нічим від мільйона ще люксових тушей, які на моїх очах виглядають ніяк. Подивіться. Можна далі нічого не коментувати, я думаю, все і так зрозуміло. І з продуктів для губ в мене є тут 2 олівчика. І один, як ви можете бачити, майже половини вже нема. І він в мене лежить в запасках, настільки я його люблю. Я неодноразово вам його показувала. Це олівчик у відтінку Peanut Butter. Боже, дівчата, у мене досі сипеться під очі цей олівець. Я просто сижу весь цей час його струшую. Це жесть. Подивіться на цей фантастично красивий коричневий колір. Це максимальна комерція. І саме тому він в мене є в запасках. Я дуже люблю цей олівець. Він от прям майже з кожною помадою мечиться. Це дуже красиво. І наступний олівчик – це ось такий фантастичний олівчик у відтінку Riri. Дуже красивий такий. Теж доволі універсальний, підходить дуже великій кількості засобів для губ, але я його купувала саме в наборі з ось цим блиском. Це один з останніх запусків Fenty, це відтінок Grape Splash. Ви, скоріш за все, бачили цей відтінок, тому що одна афроамериканка зняла відео, яке просто, я не знаю, наскільки мільйонів переглядів завірусилось в Тіктоці. Потім це побачила Нікі Tutorials, зняла теж. І от після того, як зняла Нікі, і я побачила, що на білій шкірі це так само неймовірно виглядає, я замовила це теж. Це неймовірно красиво, подивіться. Я не знаю, що Ріана робить в цих блисках, але це просто щось неймовірне. І, до речі, я дуже сильно люблю олівці від Ріани, от саме через це. Їх практично неможливо стерти. Дінона і Ріана – це самі стійкі олівці, які просто, це декілька пекл ада, аби стерти їх контур. І в мене зараз нема у наявності, десь тут я вам ставлю підказку. У мене ще була вельветова помада від Ріани. І якщо знайду відео, так само вам вставлю, тому що я дівчатам показувала. Я так зрозуміла, це проблема була не тільки в мене, а це часта проблема саме цих помад. Там вилітає дозатор. І через це у вас постійно все в помаді, вона витікає. Приємного дуже мало, хоча помади самі по собі круті. Наступний продукт для губ – це, я думаю, ви 100% бачили, знаєте, це легендарна червона помада, з якою Ріаночка виступала на Super Bowl. І от після цього вона була sold out усюди.
В мене є відео з червоними помадами, я там вам показувала, десь тут буде підказка, як вона виглядає в мене на вустах, розказувала, кому вона може підійти, тому сходіть, будь ласка, туди, подивіться, тому що це стійка матова червона помада, я не хочу зараз її рознести по всьому обличчю, і в мене тут не тільки олівка була, а ще й червоний був, тому давайте просто я покажу вам мої самі улюблені продукти для губ від Ріани. Як ви могли зрозуміти, це навіть не її блиски, хоча блиски я теж дуже сильно люблю, проте я вважаю, що саме ця категорія її продуктів для губ є найбільш недооціненою. Я зараз говорю про її неймовірні бальзамні помади. По-перше, подивіться на ці футлярчики. Це просто щось, По-друге, як це комфортно, як це глянцево. Це ось так само глянцево, але при цьому це ще доглядає за вашими вустами. Дуже комфортно. Прям ви наносите, ви відчуваєте, що вся сухість, яка була кудись іде. Я обожнюю ці помади. І ось цей продукт, який я повторюю і буду повторювати. Вони прям танучі. От ви не встигли ними доторкнутись до вуст, і вони так одразу раз і розтанули, обволокли. Як бачите, тут доволі насичений колір. Це не напівпрозорі бальзамні помади, в них дійсно є колір. Просто подивіться на цей глянець. Це в мене 0,4 відтінок. І ось так виглядає 0,2 відтінок. У мене зараз губи трошечки натерті, через це вони червонуваті і не до кінця перебивається. Він такий більш до персикового цей колір, але в ньому вже менше кольору, ніж в попередньому. Проте подивіться, дуже красиво, дуже глянцево, обожнюю. І ось так виглядає останній відтінок. Це теж 0,4, але це Sleep Shine, це інша формула. І він зараз вам здається трошечки більш рожевим, насправді він трошечки більш бежевий, повторюсь, губи натерті, вони в мене зараз навіть трошки пекуть. В цілому ви можете сходити подивитися, я показувала вам цей продукт в моїх фаворитах. Це одна з моїх найулюбленіших бальзамних помад, вона пасує усім. Ви берете якийсь нюдовий олівчик і це просто... Тож, ви подивилися усі продукти, як вони себе вели, і одразу після цього відео, повторюся, я пішла змивати макіяж, тому що в мене дуже сильно боліло око, і я навіть до кінця не могла зрозуміти, чому воно в мене так сильно болить. І коли я почала згадувати і аналізувати, то я зрозуміла, що цей олівець, який, оцей фіолетовий, жахливий, у якого і технічні характеристики то насправді жахливі, але ще й він ось таке зі мною зробив, що цей олівець я тестувала лише на руці. Я не тестувала його навіть в міжвійці. Мені чомусь здавалося, що я його тестувала. Але коли я почала згадувати і аналізувати, я зрозуміла, що я його не тестувала на обличчі. І ось така реакція була у мене. Я прикріплю вам тут скріншот, я знайшла ось такий відгук на Reddit, людина каже, що в неї взагалі гноїлися. Неважливо, яким способом вона наносила цей олівець, завжди щось не так. Тому я вас застерігаю, все, звісно, залежить від вас. Цей олівець зараз на дуже хороших знижках, і я тепер розумію, чому. Тому що, на мою думку, якщо олівець здатен таке робити, а я не алергік, в плані косметики, в мене ніколи на косметику не буває алергії, в мене ніколи не буває настільки жахливої реакції на продукти, і я з тих людей, які майже щоденно один проміжок часу собі промальовували міжвійку, і я з тих людей, які можуть за день зняти декілька відео, декілька макіяжів і кожен раз промальовувати міжвійку. І ніколи в житті в мене не було таких проблем. Око дуже сильно боліло, слава Богу, це не було чимось таким, що там інфекція чи щось подібне, але приємного в цьому було мало. І тому одразу після огляду цього відео, як тільки я змила макіяж, бо в мене вже почало свербіти око, на ранок я встала така, як ви бачили на кадрах, і я така ходила 5 днів, на 6-й день в мене ще була сухість, але майже спав набряк. Тож, як тільки я більш-менш одужала, прийшла до себе, я вирішила позбутися майже усіх продуктів від Fenty, тому що вони мене шалено просто налякали. І я залишила рідкі хайлайтери, обидва, які я вам показувала, вони мільйон разів мною і не тільки мною протестовані. Я залишила сухий хайлайтер, я його дуже сильно люблю. Я залишила всі продукти для губ, які я вам показувала в цьому відео. З ними теж ніколи не було проблем. Я залишила, звісно, що пудру. Також я залишила сухі рум'яна. І також я залишила ось цей парфюм.
який я вам, до речі, чомусь забула показати. Як бачите, його тут, я нормально вже використала. І це вже друга баночка. Першу я, на жаль, розбила, але він мені тоді настільки сподобався, що я одразу замовила другу баночку. Це дуже важкий парфюм. І парфюм, який насправді, коли я його тільки отримала, він мене трошечки налякав, тому що я його отримала в б'юті-боксі. Він такий прям дуже-дуже важкий, як тільки ви його наносите, але потім ця важкість через хвилин 10 відходить, з'являється більше цитруса, я дуже люблю цитрус, з'являється щось більш легке, але він все ще дуже важкий, саме тому я його досі не використала, тому що я ним користувалася лише коли було дуже холодно, а ми тоді жили у Флориді, і там настільки холодно, настільки часто не було. Зараз я знову інколи по настрою ним користуюсь, але це, знаєте, спробуйте, тому що він може вам сподобатись. Адже я теж спочатку сказала, ні, я цим не буду користуватись, але так сталося, що я його вже нанесла на себе, і коли я понюхала себе через годину, я сказала, це непогано. Тому, можливо, він вам сподобається. І, звісно, що я позбулася олівця. Я на 99% впевнена, що це була реакція саме на нього. Я перевірила його склад. Я нічого не знайшла в складі, окрім того, що в ньому дуже багато силіконів. Можливо, вони якось забили щось. Я не знаю що, і я, чесно кажучи, не хочу знати. Я просто позбулась його, я просто забула його як страшний сон. Також я позбулася рідких рум'ян, тому що насправді вони непогані, але в мене непоганих кремових рум'ян багато, тому... Також я позбулася, звісно, тіней в стіку цих просто жахливих, самі жахливі тіні в моєму житті, які... В мене нема жодних тіней, от чесно вам скажу, не те, що в стіку взагалі, в кремовій текстурі, які б вели себе настільки ж погано, наскільки себе ведуть ці тіні. Можливо, да ні, яке можливо? Я пам'ятаю, що і коли була дитиною, я вам тут прикріплю, як виглядають, ще коли я в старших класах, на перших курсах універу вчилася, я користувалася ось цими тінями в шайбі від Maybelline, і навіть вони себе так не вели. Це мас-маркет, тому ні. Абсолютно жахливий продукт, і я його позбулася. Я позбулася, звісно, тону, тому що він мені просто був не потрібен. Я його тримала саме для огляду, а до цього я його купувала саме, мені треба було для клієнтки на пару разів його використати. І я все ж таки позбулася консилеру, я не розпробувала його. І так само я позбулася туші. Я знаю, що туш від Fenty дуже багато людей хвалили, навіть хвалило більше людей, ніж від Rare Beauty, але я нещодавно знімала огляд «Усе обличчя перших вражень», і там я спробувала туш від Селени, і вона мені сподобалась набагато більше. Тому, туш теж пройшла якось абсолютно повз мене, і таким чином цей бренд для мене залишився улюбленим все ще на рівні продуктів для губ, тому що я люблю Armani продукти для губ найбільше, і найбільше я люблю продукти для губ від Fenty. Це два бренди, які, знаєте, такі стовпи. В мене найбільше продуктів для губ саме від цих двох брендів. Від інших брендів в мене є продукти, але не в такій кількості. І я б хотіла сказати, що це найбільш вдалий зірковий бренд. Але після смак, те, що я відчуваю зараз, я не впевнена, що я взагалі наважуся що-небудь ще купити від Ріани, окрім продуктів для губ. Я все ще люблю її олівці для губ, я все ще люблю її всі продукти для губ, блиски, бальзамні помади, але мені все ще страшно. Тому це відео мало стати більш позитивним, але, на жаль, воно таким не стало. Я все ще люблю деякі продукти, я все ще деякі продукти можу вам радити, але будьте обережні. І я тепер не впевнена у цьому бренді, тому що, повторюсь, я не алергік. Я розумію, що таке могло статися, я могла б попасти в ту маленьку категорію людей, в яких таке сталося. Але в моєму житті просто ніколи такого не було. Я за своє життя спробувала стільки косметики. Я настільки часто інколи фарбуюся, і ти змиваєш, наносиш, знову змиваєш, і завжди наносиш гелеві текстури. І ніколи в житті я потім не прокидалася з таким страшним болем, як прокинулась після цих продуктів. І в завершення я хочу побажати вам здоров'я, бережіть себе. Сподіваюсь, це відео вам було корисним, тому що розважальним воно вже точно не буде. І побачимось в наступних відео на моєму каналі.
У нас попереду ще все обличчя Rare Beauty, і в нас ще попереду все обличчя одним важким люксом. Тому буде весело. Підписуйтесь, якщо ви досі не підписані. Також напишіть ваші думки. І, до речі, якщо у вас щось було з цих продуктів і була або не була реакція, теж напишіть, тому що це дуже цінно. Я завжди сама, перше ніж придбати якийсь продукт, читаю різні точки зору. І тому, можливо, у вас було зовсім не так. І тому, хто буде дивитись це, ваш коментар буде дійсно цінним. Ну, а я з вами не прощаюся. Побачимось в наступних відео на моєму каналі. І па-па!